Вихідними 7-8 жовтня в Кам'янці-Подільському відгуманів «Октоберфест» – фестиваль активного відпочинку, розваг і гастрономічних смаколиків та хмільного напою. Традиція фестивалю зародилася давним-давно у Мюнхені. В Кам'янці-Подільському вирішили, що нічим не поступаються у міні святкувати. І цього року провели вже 7-й за ліком свій «Октоберфест». Існує легенда, що в Кам'янці взагалі залишилося ще оплот такої, ще залишок Римської імперії. Як ви знаєте, пиво все датується 5-6 тисячоліттям ще до нашої ери. Це класне, чудове, сучасне місто, де, в принципі, мають зберігатися як традиції, так і новаторства. Люди в «Октоберфест» у Кам'янці – це дуже круто. Наскільки все захоплююче, до Кам'янця-Подільського приїхали подивитися сотні туристів з різних куточків України і не тільки. Кажуть, «Октоберфест» – це більш як гастрономічно-хмільний фестиваль. Це місто, де пишеться, малюється, твориться, набираєшся натхнення, повертаєшся в минуле, загадуєш щось про майбутнє. Тому я би назвав його містом фентезі, містом казковим, містом легенд. Дуже подобається, і ми такі задоволені, навіть не знаю, слів немає. Архітектурою подобається, люди такі привітні. «Октоберфест» – це змінна хмарність, часом кулі, чабати і сардельки. Сьогодні найкращий день в житті. Ні, більше нічого додати не можу. І дуже крута погода. Ми сильно переживали, що буде, сказали, штормове попередження там. Ну, дивіться, яке гарне голубе небо. Голубому небу Кам'янця-Подільського пасують повітряні кулі. Це одна із родзинок фестивалю «Октоберфест». Крім спортивних польотів, тут усі охочі мають змогу здійснити політ у каньйоні під мостом «Лань, що біжить». Пілоти кажуть, це єдине місце в Європі, де можна полетіти під мостом. Охочих подивитися на це дійство або ж самому спробувати піднятися в небо з кожним роком не меншає. Кам'янець, як завжди, чудовий. Взагалі ми вже в четверте, але не втомлюємося сюди приїжджати, бо завжди є чому дивуватись. Наприклад, сьогодні ми приїхали на світанкові повітряні кулі. Рік тому назад були на кулях на захід сонця. Від самого ранку романтики і любителі гострих відчуттів готуються злетіти в небо. Ця процедура займає більше часу, ніж сам політ. Година польоту, а біля цього польоту 5 годин доводиться працювати. І так, якщо два польоти то на день, то 10 годин рахуйте. Для 9 пасажирів політ відбуватиметься вперше. Кажуть, хвилюються, але назад не відступлять. Досвідчені пілоти заспокоюють, розповідають, як себе поводити в аеростаті та історію польотів. Названі вони так в честь братів Монгольф'є, які перші зробили конструкцію, наблюдаючи, спостерігаючи, наприклад, за служанкою, яка проходить повз комен, і коли плаття роздувається, щось тут є. Вони змайстрували перше, воно мало було схоже на кулю, це були мішки, які надували, фактично наповнювали, як на той час казали, смердячим газом. Титан? Ні. Це палили прілу солому, шерсть, пір'я. Чим смердючий цей газ був, тим вважалося, що більша підйомна сила. Сучасна історія повітроплавання в Кам'янці-Подільському бере початок у 1999 році. Тоді до «Квітки на камені» вперше приїхали політати київські спортсмени. За 6 років у Кам'янці-Подільському створили свій центр повітроплавання. Повітроплавання – це хобі і спорт. Спорт, змагання чемпіонату країни проводиться раз на рік. Він визначає якби ліпших пілотів, але ці самі ліпші пілоти між змаганнями мають мати якесь тренування і отримувати якби задоволення. Фактично це самоокуповане хобі, яке робить приємне, ну, в першу чергу тим людям, тим нашим пасажирам, які з нами літають, ну і всій команді, бо та кількість емоцій, той букет натхнення після польоту, яке ми відчуваємо від наших пасажирів, годує нас декілька діб. Відірватися від землі до сонця на повітряній кулі – задоволення не з дешевих. Вартість може коливатися від 8 тисяч доларів за комплект, що був вжитку. Нова куля у рази дорожче. Ось ця повітряна куля дісталася кам'янчанам випадково. Поряд з нами буде стартувати куля, яка була подарована нашому біглому президенту на день народження. Серед інших речей вона була знайдена в Межигір'ї, абсолютно не поюзана, не ушкоджена. І зараз, як ми її так по-старому називаємо, Янукович, літає, може перевозити до 6 пасажирів і радує нас, в тому числі в кам'янецькому небі. Вартість польоту залежить від кількості пасажирів. До прикладу, політ на 2 коштуватиме близько 7 тисяч гривень. Групі від 2 до 4 людей обійдеться у 9 тисяч гривень. Але воно того варте, кажуть ті, хто вперше полетів над землею без крил.
Ну, ми просто в захваті. Це був наш перший політ. Нам казали, що Кам'янець – це якраз одне з найкращих місць для польотів. Ну і ми можемо це підтвердити. Ми в захваті. Кричали щось там? Ми не дуже кричали, бо було не страшно, але ми махали руками всім перехожим. Вони нам посміхались, ми їм посміхалися у відповідь. Ви задоволені? Дуже. Перший раз літали, було дуже класно, зовсім не холодно, чомусь думали, що буде холодно, в шапку взяли. Неймовірні краєвиди, захоплююче було. І я думаю, ми повторимо ще раз, але вже в Києві. Тепер це буде вашою традицією, так? Ну, я надіюся, традиція не з дешевих. Політ на кулі зазвичай триває годину. Пілоти кажуть, це оптимальний час, щоб насолодитись краєвидами. Пасажири розповідають, що повітрі не холодно і захоплююче красиво. Зазвичай повітряна куля летить над землею на невеликій висоті – до пів кілометра. І повільно – на швидкості 10-20 кілометрів на годину. У нас багато забобонів. Тобто повітроплавання, яке існує вже більше 230 років, пробує дотримуватися якимось чином того, що було закладено братами Монгольф'єр. Ну, сама сильна і невмируча традиція – це традиція посвяти в повітроплавці, яка для всіх новоприбулих аеронавтів однакова по всьому світу. Я сподіваюся, що сьогодні ми побачимо це в виконанні наших пілотів. Після приземлення новачків традиційно посвячують в повітроплавці. За давньою традицією у процедурі мусять бути задіяні чотири стихії – повітря, земля, вогонь і вода. Той, кого посвячують, стає на коліна на землю. Пілот підпалює йому кінчик волосся і одразу ж гасить шампанським. Будемо вас підпалювати і за французькою традицією будемо тушити вас трошки шампанським. Лиса нам буде? Буде. Готуйся. Так. Давай нос, брови, нос, брови! На пам'ять про першу подорож на кулі дарують спеціальний іменний диплом із печаткою. П'яні від емоцій гості поволі повертаються до старого міста. Тут на них чекають конкурси, розваги і гастрономічні рекорди. 15 місцевих кулінарів виготовили чіабату завдовжки 10 метрів і вагою близько 80 кілограм. Безкоштовно роздали гостям фестивалю. 0 гривень! Коштує 0 гривень! Що тут є? Є капуста, сир, велика буханка хліба, це ясно, і помідори з огірками. Вдома не виходить, стільки метрів, не можна. Чіабату 10 метрів не зготуєш вдома. Наступного року організатори обіцяють ще більше конкурсів, розваг і смаколиків.